З нагоди 28-ї річниці незалежності України у Рівненському музично-драматичному театрі нагородили кращих працівників року у різних сферах діяльності. Це і військовослужбовці, працівники служби надзвичайних ситуацій, правоохоронних органів, службовці. Це ті люди, які заслужили поваги, заслужили нагород, до яких представили їх трудові колективи, їхні керівники. Це годинники обласної державної адміністрації, почесні грамоти адміністрації і ради обласної, подяки і також, звичайно, нагороди від нашого міста, від міського голови. Нагороду за заслуги перед містом та сумлінну працю отримав секретар Рівнаради Сергій Паладійчук. Нагороджується грамотою Верховної Ради України Паладійчук Сергій Богданович, секретар Рівненської міської ради. Голова Верховної Ради Андрій Парубій. Ваші оплески. Сергій Паладійчук каже, нагорода була для нього несподіванкою. Додає, що і надалі робитиме усе, аби кожен рівнянин жив у комфортному місті. Я особисто сприймаю як нагороду всієї тієї команди, яка сьогодні працює в інтересах міської громади, а тих сотень, можливо, тисяч людей, які хочуть, щоб наше місто було затишним, ошатним, красивим. А з іншого боку, я абсолютно свідомо розумію, що це певний і аванс, тому що люба людина, яка приходить для того, щоб зробити в місті щось хороше, вона не може зупинитися на якихось декількох речах, їй завжди хочеться робити багато більшого. Тому я сподіваюся, що ця нагорода мене буде тільки надихати на те, щоб робити ще багато хороших речей для міста, для громади. Тих, кого сьогодні нагородили, це лише невелика частина людей, які отримали свої відзнаки. Інших же нагородять згодом. Зрозуміло, що за браком часу ми не можемо там нагороджувати, це кілька десятків людей. Це тільки я говорю про нагороди обласної державної адміністрації. Тут ми вручаємо тим людям, яких визначили саме керівники, колективи, які достойні отримати нагороду в обласному музично-драматичному театрі. За значний особистий внесок у становлення розбудови незалежності, сумлінну працю, вагомі трудові здобутки, активну громадянську позицію та з нагоди 28-ї річниці незалежності України нагородити годинником від Рівненської обласної державної адміністрації Пшеничного Миколу Івановича, члена Національної спілки письменників України, громадського діяча, активіста Народного руху України за перебудову. Рівняни та гості міста, які прийшли на захід, у перервах між нагородженнями насолоджувалися музичними виступами хорових та танцювальних колективів. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.